Вітаю, шановні. Реформи – слово і поняття, яке когось дратує, когось обнадіює, когось цікавить. Давайте розбиратися спільно. Маємо сьогодні таку нагоду, оскільки співрозмовником моїм, а означає вашим сьогодні, є людина, яка не перший рік займається цим питанням, яка цим питанням живе. І цією проблематикою також людина не вперше в цій студії, зі мною спілкується вперше, маю що спитати і переконана, що він має що сказати. Іван Лукеря, експерт реанімаційного пакету реформ, мій і ваш співрозмовник. Іване, ми реанімуємо чи ми реалізуємо реформи одразу? Реформа апріорі має бути реалізовані, та, тому що реанімація передбачає якийсь комплекс антикризових заходів для того, щоб стабілізувати ситуацію, щоб розпочати реформу. Стабілізувати ситуацію, те, що було, щоб розпочати зміну. Я думаю, що ми якраз вже на тому етапі, коли ситуація стабілізована, тобто країна реанімована, коли ми розпочали реформи і коли вже зараз отримуємо відкат від реформи. Досягли певного успіху і поступово йдемо до того, щоб їх згортати, зупиняти. Причому це не тільки залежить щодо реформи місцевого самоврядування, це і в сфері антикорупції, це і в сфері державних фінансів, фіскальної децентралізації і так далі. І рік 2016 яскраво це показав, зокрема, в частині фінансів, коли там в концепції те, що було написано, придумано як стратегічний план, записано одне, а в результаті отримали зовсім інші ситуації і такі удари з боку з інших там міністерств і так далі. Тому ми реформу розпочали і поступово успішно рухаємося до їх згортання. Я тільки спочатку хотіла втішитися від слова «успішно» і потім зрозуміла, що згортання. Тобто цей песимізм все-таки присутній і в експертному середовищі, яке представляєте ви? Це скоріше здоровий і реалістичний погляд на те, що відбувається в Україні з процесом реформ в різних секторах. Наприклад, 2016 рік, початок 2016 року і затвердження там державного бюджету, що стосується частини місцевих бюджетів, фінансування закладів професійно-технічної освіти. Це дуже така болюча. Коли в концепції там записано, скажімо, одне, що в перспективі ми передаємо до обласного бюджету 10% податку з доходу підприємств, які потім вони повинні спрямовувати безпосередньо, зокрема, на заклади професійно-технічної освіти і в перспективі повністю передати управління і фінансування закладів професійно-технічної освіти на рівень області. В результаті отримали зовсім інше. Сюди підключили вже міста обласного значення і розділили між областю і містами обласного значення фінансування закладів професійно-технічної освіти. Тобто в стратегічному плані записано одне, а в процесі реалізації виникає зовсім інша ситуація. Те ж саме стосується і зазіхання там на інші податки і збору місцевих бюджетів. Скажімо, в Верховній Раді там є ряд законопроєктів зареєстровано щодо того, щоб забрати в органів місцевого самоврядування акциз. Якщо подивитися так просто на структуру всіх місцевих бюджетів в Україні, то там акциз знаходиться, особливо в об'єднаних територіальних громадах і в містах, на другій-третій позиції після податку з доходу фізичних осіб. Тобто це за об'ємом, за вагою в загальному фонді місцевого бюджету. Він знаходиться на другому, на третьому, в залежності від того, як там земельний податок розподіляється, на другому, третьому місці. Депутати Верховної Ради реєструють законопроєкти, хочуть запровадити таку схему, щоб забрати частину акцизу на обласний бюджет, забрати безпосередньо в місцеве самоврядування. І отакі погані такі дзвіночки, які ми отримуємо вже протягом останніх півроку. Інший приклад. З листопада 2015 року, а це вже серпень місяць, Верховна Рада не розглянула жоден важливий законопроект, який би стосувався продовження реформи, імплементації реформи, уточнення реформи, тому що те, що законодавство не ухвалюється, в процесі імплементації реформи, в процесі виконання і реалізації потребує певного нормативного законодавчого регулювання. Тому вийшло практично про 400 законів ще минулого року. Я розумію, що порядок, що 400 законів мають бути на підсилення реформи реформи місцевого самоврядування. Це уточнення, це вже секторальні речі, дуже вузькі секторальні речі. Але важливі. Важливі, але не суттєві зараз на даному етапі. На даному етапі є
декілька ряд важливих законопроєктів, які потрібно ухвалити. Конституційні зміни. Спочатку проведення паралельно рухається у нас декілька шляхів. Та реформування регіональної політики, реформування адмінтереформи, те, що називається, фіскальна децентралізація, і відповідно вже цей весь пакет має бути закріплений конституційними змінами. Адмінтереформу можна було робити набагато швидше і в політичну волю та більше проявити. Ми пішли добровільним об'єднанням громад, і, мовно кажучи, цей етап можна назвати такий етап пряника, коли даються певні фінансові стимули, окремі підтримка з державного бюджету, підтримка міжнародної технічної допомоги, міжнародних фондів для того, щоб стимулювати оце добровільне процес об'єднання. Щодо фіскальної децентралізації, там суттєві результати показує, і відповідно, наприклад, там на кінець 2015 року на казначейських рахунках органів місцевого самоврядування місцевих рад було 27 мільярдів гривень. І зрозуміло, якщо ці кошти будуть лежати просто так невикористані, то з боку держави, Міністерства фінансів, зокрема, буде така хотєлка завжди ці кошти якось забрати або перекинути якісь додаткові повноваження під ці кошти, тому що не можуть кошти просто так лежати. Наприклад, знаючи ситуацію, будучи останні декілька днів в Закарпатській області, відвідаючи декілька сіл, то на казначейських рахунках сільських рад необ'єднаних лежать там від 100 до мільйона гривень. Чому? Тому що нема проєктів, на які б вони хотіли їх спрямувати, на які можна було використати ці кошти. Тобто гроші є, але вони не знають, як ними розпорядитися. Тепер це третя проблема. Не знають, на що їх використати. Не мають готових проєктів для того, щоб подати на фінансування чи за власні кошти, чи за кошти окремих субвенцій, які передбачені чи в фонді регіонального розвитку і так далі. Четвертий приклад. Сам фонд регіонального розвитку. Якість тих проєктів. Фонд створився для того, щоб підтримувати розвиткові інфраструктурні стратегічного спрямування проєкти. Ті проєкти, які подають органи місцевого самоврядування, вони і близько не підпадають під ці всі критерії. Тому доводиться вишукувати, виймати ті, які максимально якісні, хоча б написані, хоча б щось, тому що, щоб використати ці кошти, оскільки якщо ми їх цього року не використаємо, то наступного року при формуванні бюджету на 2017 рік нам скажуть, так зачекайте, ви не використали за 2016, навіщо вам знов 1%? Давайте взагалі не 1%, який приблизно має бути на 2017 рік там близько 7 мільярдів гривень. А давайте навіть не 3 залишимо, а взагалі лишимо вам мільярд, тому що ви якісно використаєте цей мільярд, а тоді просіть більше. І сам фонд регіонального розвитку, він не створений по такій структурно, як би мав функціонувати. В європейських країнах фонд регіонального розвитку – це окрема урядова агенція, окремий центральний орган виконавчої влади, який не просто задача якого зібратися в кімнаті, отримати всі проекти, які подали з регіонів, полистати їх і сказати, це даємо, це не даємо. Ні. А задача в європейських країнах такого фонду регіонального розвитку – це інституційна підтримка, навчання, консультація, консультування і так далі, і так далі. Тут не просто вимагати від органів місцевого самоврядування подавати якісні проекти, не знаючи, як це робити, а навчити їх писати якісні проекти для того, щоб вони подавали. А цю функцію зараз великою мірою виконують неурядові організації, які за кошти міжнародних фондів, міжнародних донорів відвідують ті чи інші населені пункти і навчають їх, як писати якісні, хороші проекти. Там є різні школи місцевого самоврядування, школи голів громад, школа місцевої демократії і так далі, де вчать писати проекти. Хоча це би мав робити як окремий фонд. На жаль, поки що ми знову ж таки і тут не дійшли до того, щоб створити окремий центральний орган. Наскільки, сподіваюся, ви володієте ситуацією, ідея із створенням регіональної агенції регіонального розвитку. Вона спрацює. От знаєте, в мене завжди, як я розумію, це її завдання має бути в тому числі на регіональному рівні здійснювати оцю політику і цю реальну роботу. Але, як на мене, дуже багато ідей, які в Європі працюють, от ви апелюєте, в Європі так працює, так, навіть готову схему, навіть готовий приклад, перенесені на наш вітчизняний ноу-хау-ґрунт, дістається форми абсурду. Він постійно, я би так сказав, з викриленням. Тому що агенція регіонального розвитку сама по собі хороша ідея, але так як ми її запроваджуємо, зокрема, кого ми вводимо в склад засновників, хто може бути засновником цієї агенції регіонального розвитку, коли немає якогось центрального органу, який би, по факту, був шапкою для всіх агенцій регіонального розвитку, і вони би працювали приблизно
на однаковій методологічній базі. Цього в нас немає. І таким чином Дніпропетровська область створила, Вінницька створює, незалежно від будь-якої загальнодержавної політики формування цих агенцій регіонального розвитку. Потім яка якість тих рішень, консультувань, які будуть виробляти ці агенції регіонального розвитку, знову ж таки, не зрозуміло. І не може бути таке, що от в Дніпропетровську є за своєю схемою, Вінницькій за своєю схемою, а в Закарпатській області, скажімо, взагалі створять громадські активісти і назвуться агенцією регіонального розвитку, будуть казати, ми агенція регіонального розвитку, і надавати консультації органам місцевого самоврядування, якби то від офіційної агенції. Ну, знову ж таки. Тому у нас постійно йде з якимись певними викріпленнями. Корінь цієї проблеми, як на мене, полягав ще в 2014 році, коли була зроблена величезна помилка. Не було створено центрального офісу по проведенню імплементації реформи місцевого самоврядування. Успішний приклад, наприклад, функціонування такого офісу, це в тому числі Польща, зокрема, але, як на мене, Словаччина. Там був окремий урядовий уповноважений з питань реформи. В нього був окремий центральний офіс з питань реформи, куди входили представники різних секторальних міністерств освіти, медицини, там, екології та і так далі. І вони централізовано виробляли рішення. Були регіональні представництва, те, що називається агенція регіонального розвитку, і які запроваджували, які займалися безпосереднім запровадженням імплементації реформи. В нас це пішло зовсім по-іншому, тому що були створені агенції від проєкту міжнародної технічної допомоги, імплементатором якого була асоціація органів місцевого самоврядування, зокрема Асоціація міст України. Так, не було створено центрального офісу, урядового мається на увазі офісу. Потім, знову ж таки, ці агенції, офіси попрацювали там певний період часу, виконали свою функцію по розробці перспективних планів і не забезпечили вже імплементацію, тобто виконання цих перспективних планів, щоб стимулювати процес добровільного об'єднання територіальних громад. В будь-якому випадку, тоді, власне, в 2014 році була зроблена ця помилка, і зараз ми отримаємо просто результат. В будь-якому випадку, як би ми не назвали цей корабель, без повноважень, без фарватера, я не знаю, там, без капітана, воно не буде рухатися, тому що ті ж розробка перспективних планів де-юре була покладена на обласні державні адміністрації. На сьогоднішній день Закарпаття, як завжди, унікальне. Ми маємо ситуацію, коли перспективний план не прийнятий, хоча він був розроблений. Готуючись до цієї розмови, я переглядала, звичайно, матеріали. І останній із ваших блогів «Українській правді». Перше, що мене давати, будемо йти тезово, я буду для себе з'ясовувати кілька нюансів, з якими я погоджуюся, які мене цікавлять, з якими, можливо, я готова десь дискутувати на своєму рівні. Ви сказали, урядовий пакет реформ, урядові реформи. От в мене складається враження, що ці реформи, вони є тільки уряду, і то більше однієї людини. Тому що головним спікером, головним, якби, таким, ну, принаймні, публічним прихильником реформ залишається Гройсман. Які би офіси не були, як би їх не називалися, вони потребують законодавчої підтримки, тобто це має бути якимось чином лобійовано, підготовлено, домовлено, проведено через Верховну Раду. Тут має бути добра воля виконавців, керівників виконавчої влади на місцях, в регіонах. Це є люди президента, так? Ну, так воно є. Ми цього сьогодні не маємо. Так, хто зацікавлений на сьогодні, окрім піонерів-подвижників, там, людей-експертів, які заряджені давно, вже Ткачук, Гнущак, це люди, які не обіймають на сьогодні посад виконавчої влади. Ну, ми можемо скільки завгодно тут готувати, агітувати. Як? Я принаймні публічно не бачу інтересу до того, щоб це було реалізовано. Нема коли війна? Ну, у нас постійно війна. Суть в іншому, що, в принципі, будь-яка реформа такого масштабу, масштабах країни, це завжди урядова реформа. Але для того, щоб, знову ж таки, проваджувати реформу, має бути якийсь конкретний відповідальний орган за цю реформу. Зокрема, в тому числі, на чолі з прем'єр-міністром України і керівником офісу цього або цієї державної урядової структури, який має адміністративні такі функції, виконувати реформу. Цього органу не створено. Тому, скоріше, зараз Гройсман був лідером реформи місцевого самоврядування, будучи в тому числі головою парламенту. Зараз хоча б Гройсман є прем'єр-міністром України, і хоча б юридично є відповідальним за провадження цієї реформи. Але зараз склалася така ситуація, що реформу так чи інакше впроваджують декілька людей, які працюють в різних
структурах від Інституту громадянського суспільства до, в тому числі, міністерства, ну, зокрема, там перший заступник міністра регіонального розвитку Вячеслав Негода, який є, як на мене, зараз лідером проведення реформи. І ну, саме тому вона дивним чином з порядку денного протягом останнього часу зникає. Зникає не тільки тому, що ну, нема кому про це говорити, а тому, що і темп впровадження реформи як на рівні уряду, так і на рівні парламенту знизився. Ну, причин багато, тому що у нас завжди то Новий рік, політична криза, літо, канікули, потім знову політична криза, зараз вже антикорупційна політична криза з запровадженням системи електронного декларування. Ну і так далі. Тобто ми від нового року до кризи живемо, і ну, в таких умовах зрозуміло, що ефективно впроваджувати реформи немає. Потім і стратегія то є, яка називається концепція, але план заходів, план виконання цієї концепції, стратегії, мовно кажучи, був зірваний вже давно, нового плану поки що так і не вироблено з конкретними чіткими дедлайнами. Четверте, не може бути такого, коли міністр регіонального розвитку каже, що голови адміністрації обласних, районних, державних адміністрацій повинні повністю сприяти проведенню імплементації реформи. Тому що голови обласних і районних адміністрацій – це подвійне підпорядкування – урядове і президентське. Президентське в частині збереження контролю цілісності країни, а урядове в частині виконання урядових рішень. Реформа місцевого самоврядування – це урядове рішення. А потім, коли вони доходять до районів, ми отримуємо такі сигнали, дзвінки, відео, факти, які підтверджують, що голова району, конкретно голова районної адміністрації, тисне на органів місцевого самоврядування, щоб вони не так об'єднувалися, а інакше об'єднувалися. Доводячи це до того, що ми зараз проведемо об'єднання в межах цілого району, я стану головою об'єднаної територіальної громади і за посаду голови РДА перейду на голову об'єднаної територіальної громади. Не може бути такого, що коли є розпорядження про те, що доробити, доопрацювати, дозатвердити всі перспективні плани, а голова обласної Закарпатської обласної державної адміністрації взагалі не вносить перспективний план навіть на обговорення в обласну раду. Не може бути такого в країні, яка каже, що ми впроваджуємо реформу місцевого самоврядування. Серед тих тез, про які би я хотіла говорити, так, ми бачили, от минулому році Верховна Рада доволі оперативно реагувала на зміни на місцях. Ну, скажімо, перспективний план, беремо конкретно Закарпатську область, незатверджений перспективний план за законом, можна призначати вибори і визнавати об'єднані громади в тому випадку, якщо вони відповідають перспективному плану. У нас немає затвердженого перспективного плану. Тут же вноситься доповнення, що в тому випадку, коли не затверджений, а є всі пройдені всі процедури, можна це вирішувати. Ви стверджуєте про те, і дозволено навіть було зміни певні, залежно від перспективного плану. Ну, оце от добровільне, знаєте, от вона навіть, я багато брала участь і слухала ці розмови і керівників органів місцевого самоврядування, які казали відкрито на Закарпатті, припиніть на нас перекладати відповідальність. Раз, прийміть, що отак ми буде поділимо, і так буде. От ви критично ставитеся до змін перспективного плану, тобто, щоб об'єднання можуть не відповідати тому, як бачиться у перспективному плані виконавча влада. Ми говоримо про виконавчу владу, тому що перспективні плани розробляла виконавча влада все. Да. Чому? Чому ви негативно ставитесь до того, так? Щодо об'єднання. Щодо об'єднання можуть бути не відповідати перспективному плану. Я б не сказав, що я негативно ставлюся, оскільки я був активним прихильником з колегами щодо того, коли на кінець серпня минулого року обласні ради не подали звернення щодо призначення виборів в об'єднаних територіальних громадах і, відповідно, 100, близько сотні об'єднаних територіальних громад, які пройшли всі процедури, опинилися поза бортом процесу добровільного об'єднання територіальних громад, і парламенту треба було оперативно реагувати і приймати окремий закон, щоб через окремий закон призначити вибори. Ну, от я кажу, це була так, оперативна реакція була. Це була оперативна реакція якраз парламенту, і тут, зокрема, ну, і прихильник реформи, який був тоді спікером, вдалося... Ну, завдяки Гройсману, бачите, повертаємося. Завдяки Гройсману вдалося, власне, протягом там 3 днів підтримати цей законопроект, і 7 вересня минулого року ЦВК призначили, як кінцевий термін, призначили вибори до 159 об'єднаних територіальних громад. Це перше. Щодо, власне, безпосередньо добровільного об'єднання в рамках чи поза рамками перспективного плану, ну, перспективний план – це ідеал, та? Це методика, це, перше, економічні розрахунки, наскільки вона буде податкоспроможна або податку неспроможна об'єднана територіальна громада. Це методика. Але, з іншого боку, ми маємо життя. Тому що, наприклад, в багатьох областях
громади, які мали бути досить великими, 22 сільські ради, 22 громади входили, мали війти в об'єднану територіальну громаду, там 12 і більше, і реально 2-3-4 об'єднані територіальні громади говорили, що вони не приєднаються зараз на цьому етапі. Ми потім подивимося, як іде. Відповідно, вони дві громади заблокували об'єднання всіх 10 решти. Тому що якби є перспективний план. Це неправильно, як на мене, тому що ну все-таки 10 проти 2 територіальних громад можна говорити про те, що ці 10 можуть піти. З іншого боку, наприклад, та ж Тячівська об'єднана територіальна громада, вони об'єднали скільки? Три об'єднані громади. Три громади увійшли в Тячівську об'єднану громаду, але зараз досить непогано функціонують. По Львівській області взагалі критична ситуація, де 2-3 села об'єдналися і назвали себе об'єднаною територіальною громадою. Так? Так, вони не спроможні, вони не життя спроможні, так? Це крайня лінія, той не спром, крайній випадок. Але є десь певна середина, що так чи інакше, економіка і розрахунки показують, що якщо ці 10 підуть на об'єднання, то вони отримують, ну, в принципі, хороші показники, в тому числі і фінансові, і по спроможності. Але для того, щоб дві їх не блокувало, то все-таки їм треба відходити скоріше від перспективного плану. І що тоді робити? Обласна рада вносить зміни до перспективного плану і коригує його під реальний стан об'єднання, під реальний факт об'єднання. Це знову ж таки неправильно. Для цього якраз в Верховній Раді зареєстрований окремий законопроект, який передбачає про те, що якщо з цих 12 10 громад, які по розрахунках можуть бути спроможними, у них є ну, хороша інфраструктура, кількість учнів, центр і так далі, можуть піти на вибори без коригування перспективного плану, і уряд може таку громаду визнати своїм рішенням спроможною, а це означає, що якщо уряд визнав таку громаду спроможною, вони отримують з наступного бюджетного року, от 17-го року, прямі відносини з державним бюджетом і прямі субвенції до своїх. За умови, якщо вони встигнуть в календарі певні обмеження і запровадження, і прорахунки, і вирахунки, і так далі. Питання по приєднанню. От, знаю, що такі питання виникають і в громад. Сьогодні ці дві громади, ми говоримо, думають. Наступне, майбутнє їх, я чула про таке, що існує законопроект про можливість приєднання їх вже до визнаної об'єднаної громади, але без оголошення додаткових виборів. Є така ідея? Це ж якраз ідея, про цей законопроект іде мова, що 10 об'єдналися. Вони отримали з наступного бюджетного року повноваження, фінанси на рівні міст і на рівні відповідно об'єднаних територіальних громад. Протягом там березня-квітня наступного року ці дві подивляться пору, наскільки пішла робота, наскільки ефективно запрацювала об'єднана територіальна громада. Спостерігають. І таких досить багато насправді. То як їм приєднатися? Зараз немає механізму. Зараз це називається створення нової об'єднаної територіальної громади, тому що єдиний варіант – це об'єднання. Таким чином, у нас є одна об'єднана громада, приєдналося село, це нова об'єднана територіальна громада вже, відповідно, мають бути проведені вибори. По новій. Навіщо, якщо навіть співвідношення населення, там це 90 до 10. 90% населення живе в об'єднаній територіальній громаді, які обрали вже депутатів, обрали голову, вже пішло фінансування, вже сформовано виконавчий комітет, сформовано депутатський корпус, комісії, налагоджена робота сесії ради. Тобто робота йде. А тут маленьке село на 700 людей хоче приєднатися до цієї об'єднаної територіальної громади і це називати новою об'єднаною громадою, повторно проходити процедуру виборів. Це вже 3 місяці роботи. Потім формування депутатського корпусу, перша сесія, формування виконавчого комітету, формування виконавчих органів, структур, начальники департаментів, управління і так далі. І ми рік втрачаємо. Ну навіщо заради 700 людей називати це до новою об'єднаної територіальної громади. Якщо можна спростити механізм і сказати, що вам простий механізм, приєднуйтесь, тобто ви подаєте звернення, голова об'єднаної громади розглядає це звернення, у нього є там 3 місяці, якщо протягом 3 місяців він не зреагував, то уряд може своє рішення скасувати і забрати в нього повноваження, тобто в нього виходу по факту немає. І він у відповідь надсилає звернення про те, що надаю дозвіл на приєднання. ОДА подає в ЦВК звернення про те, що в цій громаді з'являється новий. В цій громаді потрібно провести вибори депутатів. Не голови, а депутатів просто. Оскільки це сільська територія, це всі сільські території, то там оголошуються вибори
по мажоритарному округу. І таким чином, конкретно конкретно в тій громаді, яка приєднується. Відповідно, пропорційно населенню по розрахунку, по формулі визначається кількість депутатів. 1, 2, 3 депутати, скільки буде мажоритарних округів. І проводяться, доформовується по факту склад депутатський. А сільський голова, який приєднався, голова села, яке приєдналося, він стає автоматично, відповідно до закону, старостою. Поки що ми говоримо про законопроект. Поки що ми говоримо про законопроект, але краще вже працювати так, якби цей законопроект був ухвалений. Щоб обласна рада не коригувала перспективні плани, переконувати, якщо переконають більше половини населення різних громад на об'єднання, то вони можуть йти спокійно на вибори і проводити вибори. Інше питання з приводу виборів. У нас, знову ж таки, парадоксальна ситуація склалася, що ми країна, яка проводить реформу місцевого самоврядування, а в певний час заявляє, що в нас нема коштів на проведення цієї реформи. Ну, зокрема, Центральна виборча комісія, яка нещодавно заявила про те, що у нас нема виборів на призначення і проведення виборів до об'єднаних територіальних громад. На майбутнє, так? Що Мінфін нам не переходить, тому ми взагалі не будемо призначати вибори. Незалежно від того, чи є кошти, чи нема, ми не будемо призначати вибори, допоки нам на рахунок не зайдуть кошти на призначення цих виборів. Парадоксальна ситуація, дивним чином склалася. І це питання якраз до того, що і Міністерство фінансів, і до Центральної виборчої комісії, яким чином держава не має коштів на проведення виборів. Потім багато прикладів з Центральної виборчої комісії, коли вони не хочуть призначати вибори до об'єднаних громад, які створюються навколо міста обласного значення. Трактуючи це таким чином, що є район, є місто обласного значення, і місто обласного значення, наприклад, там місто Ужгород, є Ужгородський район і місто Ужгород. Місто Ужгород, місто обласного значення, і воно якось дивним чином не входить в район. Воно десь в повітрі висить, тому ми не будемо призначати вибори, тому що це має бути окрема постанова Верховної Ради про те, щоб опустити місто Ужгород в Ужгородський район на землю. І тільки після цього вони призначать вибори. Ну, ця постанова називається про зміну меж районів міста і району. Тобто межі міста ми розширюємо на межі тих громад, які об'єднуються, а межі району відповідно зменшуються. І оце от аргумент Центральної виборчої комісії про те, що має бути спочатку постанова Верховної Ради, а потім призначення виборів. Таким чином, близько 20 дійсно спроможних об'єднаних територіальних громад, які мають об'єднатися навколо міста обласного значення, Центральна виборча комісія блокує вже рік. І остання відповідь, яку надали і оприлюднила Центральна виборча комісія, що ми за будь-яких умов, за будь-яких аргументів не будемо призначати ці вибори. І таким чином, знову ж таки, рік втрачено, тому що вибори мали бути призначені вже. Тобто перспективи, я зараз слухаю, думаю, так би хотілося знати, що ми на сьогоднішній день багато насправді бракує, ну, такого просвітницького якогось, так? Ми рік говоримо про це, і здавалося б, тим, кому це цікаво, ну, не так складно, матеріалів багато і в інтернеті, але сама собі зараз протирічу, тому що в мене наступне було, одне з питань було, на вашу думку, ви багато спілкуєтеся і журналістами, слідкую на київському, загальнодержавному рівні, і в регіонах, коли ви приїжджаєте. Чому ця тема, ну, я скажу відверто так, як я, не цікава журналістам більшості своїй. От немає, знаєте, і не те, що горіння в очах, немає бажання елементарно розібратися. І найбільше мене це дивує, коли мова стосується молодих людей, тому що, ну жити ж їм, не всі ж поїдуть звідси. Ну, тому що це про позитив, це про щось хороше, це про прекрасне, це про якісь надходження, це про дитячий садочок, це про школи. Це ще вбивство і все інше, і пожежі. От об'єднання і децентралізація, це про щось позитивне. А от і не цікаве, відповідно, мешканцям, тих глядачам, які дивляться чи читають статті. От не цікаво, напевно, читати, що в якомусь селі було відкрито дошкільний навчальний заклад від за кошти окремої субвенції в результаті добровільного об'єднання територіальних громад. Ну, не цікаво. А от директор комунального підприємства, який украв 100 тисяч на тендері, оце вже цікавіше, тому що 100 тисяч – це як от якісь, їх вкрали. От їх громада отримала, це не цікаво, а коли їх вкрали, це вже цікавіше. Друге, журналісти, на жаль, не намагаються розказувати от позитив, і про успіх об'єднаних громад, якого зараз
абсолютно багато. І дивлячись навіть ті сюжети, які нібито присвячені процесу реформи місцевого самоврядування, створення об'єднаних територіальних громад, де, в принципі, є успіх, все одно намагаються шукати якісь негативи. Ну, і там інколи такі дзвінки отримую. Ну, от іде процес добровільного об'єднання територіальних громад, адмінтереформа. Я знаю, що це добре, але от що ви можете сказати от погане про це? От які мінуси? Де тут дьогть в борщі меду? От, я кажу, ну, якби я не сильно можу і назвати якісь мінуси, які певні технічні проблеми в процесі роботи, які виникають під час проведення будь-якої реформи, але нічого категорично там смертельного немає. Тому що, ну, там, є питання з призначенням, пошуком на заміщення там посади начальника якогось управління, освіти, скажімо. Але це технічне питання, яке можна вирішити і знайти цю людину. От, але журналісти намагаються подати, що це зупинка роботи ради, що навіщо вони пішли на об'єднання, зараз у них немає людина навіть на заміщення посади, ну і так далі. І таким чином створюється оцей такий все-таки негатив навколо реформи місцевого самоврядування і процесу об'єднання, тому що, ну, більшість журналістів от або створюють, або видумовують отакі міфи. І ми там різними власними зусиллями, наскільки це можливо, намагаємося ці міфи розвіювати. Від того, що це там не конституційно цей процес, до того, що це, ну, бідний з бідним об'єднується і так далі, і так далі. Тобто міфи набагато легше і швидше розмножуються, ніж позитив. Ну, це є специфіка і ментальності не тільки українців, а власне людей. Чому, на вашу думку, не сумніваюся в тому, що ви аналізуєте цей процес по всій Україні, він йде достатньо нерівномірно. По-своєму, в кожному, так, ми маємо там крупні об'єднані громади, ми маємо зміни меж районів, так, якась конфігурацію їхню, ми маємо кількість, ну, в Тернопільській області, якщо я не помиляюся, там теж в одній з останніх затверджували перспективний план, а об'єднаних громад 27 найбільше. Найбільше в Україні. Що це таке? Через що так нерівномірно відбуває? І чому от у нас нещодавно була делегація із Луганська, можливо, ви слідкували за цим, і вони були вражені, наскільки от ми приїхали, відверто казали, що ми приїхали з Закарпаття, ви їздите в Європу, ви бачите, як це працює в Європі. Чому у вас таке ставлення до цього? От західні регіони, вони так, ну, з певним острахом і дуже так обережно входили, хоча Тернопіль, Західна, ну, область. Ну, як не дивно, в процесі реформи очікування таке, що найбільш успішно і на передовій буде якраз західні регіони України, а виявилося, що це центральні і східні. Ну, зокрема, Дніпропетровська, яка одна з найбільш таких, знову ж таки, прогресивних, Тернопільська, Хмельницька, це такі лідери проведення реформи. Ну, тут, можливо, від певних таких ментальних бар'єрів про те, що, ну, на Заході завжди, зокрема, і в Закарпатті, Львівській області і так далі, було такі питання містечковості і свого хутору з боку, і не за, ну, і без будь-якої комунікації. Я думаю, з невіри найбільше недовіра. Я б не сказав, що недовіра, тут недовіра один до одного. Тут же недовіра не йде до конкретного уряду, а недовіра конкретного сільського голови, конкретної громади до іншої конкретного сільського історія, голови. Історія, певно, така. Знаєте, маргіналізм певний, такі патріархальне, маргінальне. Можливо, нерівномірно було і проведення, ну, інформаційних кампаній, і переконування, і поїздок, і зустрічей, і робота, знову ж таки, регіональних якихось представників в різних регіонах відбувалася нерівномірно. Третьою причиною такого нерівномірності – це по-різному спрацювали голови місцевих і адміністрацій, і голови обласних адміністрацій в різних регіонах. От в Хмельницькому, Тернопільській області, в Дніпропетровській області на рівні районів було набагато ефективніша робота проведена, ніж в Закарпатті, ну, в Закарпатті окремо, взагалі окрема тема, ніж в Львівській чи Волинській області. Більше того, наприклад, ефективна робота військово-цивільних адміністрацій в Донецькій і Луганській областях була набагато ефективніша, ніж робота районних адміністрацій в Львівській області. Районних адміністрацій. Ну, там на передовій тільки є Самбірський район Львівської області, який дійсно показав дуже хороший результат, але це була ініціатива як голови районної ради, так і голови районної адміністрації, які спільно проїздили всі громади, і зараз, ну, Самбірський район – один з лідерів також в Львівській області по об'єднанню, а що важливо, спроможних безпосередньо громад. Саме Самбірський. Саме Самбірський. Зараз етап уже такого приглядання. Чому зараз нема вже активної роботи? Тоді була, ну, нерівномірно просто зроблена робота, як інформаційна, так і безпосередньо урядова. Організаційна. І по урядовій лінії, і по лінії там неурядових організацій і так далі. Зараз вже йде етап з приглядання, споглядання, як піде робота громад об'єднаних.
І ну, чим корисно, власне, такий горизонтальний обмін досвідом, коли представники там, Вінницької області їдуть в Тернопільську область для того, щоб подивитися, як вони запустили роботу. Таке відчікування, щоб потім піти на вибори. Друге, ну, нелогічно йти на вибори в березні, тому що ти до кінця року все одно залишаєшся в тому самому статусі. Просто міський голова і виконавчий орган новообраної об'єднаної територіальної громади будуть виконувати там 6-7-10 різних бюджетів і фінансувати різні заходи з різних бюджетів. Тому що ну, ну але з іншого боку, цей період, поки ти можеш запустити все і пройти етапи організаційні, правда? Ліквідації, реєстрації і так далі. І так далі. Як показує досвід, це питання двох тижнів роботи з питання ліквідації так, при бажанні і вміні. Ну, якщо голова досвідчений, навчений, він вже був на певних посадах чи адміністративних. Чи місцеве самоврядування, то він ну, сформувати виконавчі органи і виконавчий комітет і затвердити бюджет – це питання реально двох тижнів роботи. Питання реєстрації – це тижня роботи, тому що пакет документів йдеш до реєстратора і все. І тому ну, всі очікують, щоб піти на вибори власне в жовтні, на нові вибори та, до об'єднаної територіальної громади. Зважаючи на те, що ви сказали трошки вище, що ЦВК сказало, що грошей немає, що нам чекати? Це вже питання якраз до центральних органів, до питання Міністерства фінансів, до прем'єр-міністра, тому що тут уже втручання має бути і на рівні прем'єр-міністра про те, щоб хто де не зробив в який період бюджетний запит, де комітет не виділив кошти і так далі. І як зробити так це швидко, щоб вже встигнути цього року провести вибори. 1 вересня має зібратися бюджетний комітет, погодити бюджетний запит, внесення змін до бюджету і виділення коштів. І це має бути зроблено протягом там собі робочих днів у вересні місяці одразу. Тому об'єднані громади це не має хвилювати, і місцеве самоврядування це не має хвилювати. Вони мають проходити, ініціювати процедуру об'єднання, готуватися до виборів, подавати на погодження до обласних адміністрацій. Обласні адміністрації мають звертати до ЦВК. Питання ЦВК і Міністерства фінансів – це вже питання якраз уряду. Я думаю, що якщо буде достатня кількість звернень, то це питання дуже швидко вирішиться. Ви сказали в тому ж, знову ж таки, в Українській правді, про те, що ми маємо на сьогодні, знову ж таки, лишаються тільки рамки проведення адміністративно-територіальної реформи. Ми маємо закон про добровільне об'єднання, ми маємо методику, закон про співробітництво громад. Це також, яким не надто ефективно, наскільки мені відомо. І, на жаль, я тільки приблизно 16 договорів про співробітництво. Це на всю Україну? На всю Україну і більше того, в Сумській і Полтавській областях. Виключно, які є передові по муніципальному співробітництву. Там, зокрема, питання водопостачання, поводження, вивезення сміття і так далі. От на цій темі створюються спільні комунальні підприємства і відбувається міжмуніципальне співробітництво на всю Україну. Угу. Як на мене, взагалі, ну, не так багато залишається часу. Для мене особисто найбільша проблема України на сьогодні – це кадрова і менеджментська ну, така криза. Немає проєктів. Немає людей, які знають, які вміють, які хочуть. Прогнози справа невдячна. Я звикла завершувати будь-яку розмову на оптимістичній ноті, тому що інакше ну, завтра нам вставати, щось робити, і мотивацію потрібно шукати не тільки в собі, але ще й зовні. Навіть не прогнози, перспективи, що потрібно робити далі, в що потрібно вірити, як потрібно рухатися і як жити далі, напевно? Ну, з позитивом. Всі ну, ті об'єднані громади, які пішли на вибори, так чи інакше показують успіхи. Ну, це показує елементарно, наскільки зростають бюджети. Бюджети реально зростають. Та ж Тячівська об'єднана територіальна громада, бюджет зріс там 3 рази, порівняно з попереднім роком. І такі успіхи показують всі решта. Так чи інакше, субвенція об'єднаним територіальним громадам 1 мільярд гривень використана, і кошти з вересня відповідно на вони підуть, знають, куди їх дівати. Підуть так? І але так чи інакше проекти будуть реалізовані. Субвенція через фонд регіонального розвитку, так чи інакше, також знову ж таки проекти відібрані, піде фінансування. Тому оцей процес головне не збавляти темпи. Та ми маємо зараз 177, в останню неділю серпня плюс 3 будемо мати 180 об'єднаних територіальних громад. І якщо ще 80 підуть цього року на вибори осінню, щоб з нового року ми отримали ще додатково 80 об'єднаних територіальних громад, можемо тоді говорити про те, що ми дійшли до того етапу, коли реформу можна проводити урядово, шляхом ухвалення окремого закону про засади адмінтерустрою і проводити адміністративно-територіальну реформу. Що от ті люди і ті голови кажуть, що ви нам ухвалюєте окремий закон,
досить гратися з цим об'єднанням, і таких насправді настроїв вже набагато більше, ніж собі можуть уявити на рівні уряду і парламенту. Тобто дочекаються цього закону. Навіть якщо поїхати по селах Закарпатської області, то багато хто каже: ви ухваліть закон, об'єднайте і будемо працювати. А це от добровільне, це от план, це перспективний план, і схема, і так далі, це вже якби не цікаво. От. І я думаю, що якщо ми на наступний рік це вийдемо, то це буде величезне досягнення якраз цих двох років, чи там 15-16 років. Вони реформи незворотні? Реформа доходить до того етапу, що вона стане незворотньою. Залежить від того, скільки об'єднаних територіальних громад підуть на вибори цього року. Ну що ж, з цього я собі роблю висновки, що незворотність реформ і змін, вона також залежить від нас. Я вам вдячна і сподіваюся на продовження і успіх, і продовження нашого спілкування, тому що це правда цікаво. Я вам вдячна, думайте, дійте, давайте змінювати цю країну, давайте змінювати своє життя. На все добре.